Цю кішку працівники Центру захисту тварин евакуювали в перші дні після підриву Каховської гідроелектростанції, розповідає начальниця відділу відлову тварин Ірина Бухонська. Тоді тварина перебувала на даху одного з будинків. Коли вона почула мотор, вона злякалася і стрибнула з даху в воду. Течія дуже сильна, вона плила за течією, її відносило. Коли ми її вже дістали, ми її немножко заспокійливо дали, тому що вона дуже виривалася і питалася знову пригнути в воду. Нині кішка ще перебуває в стресі, каже жінка. Вона прячеться, виходить їсти тільки по ночам. А цю собаку, домівкою якої було одне із підприємств, як і дві інші, евакуювали 12 червня з прибережної зони. Волонтери встигли їх вивезти з самої території заводу, але вони випустили їх на берегу, а була евакуація людей, тварин, і вони йшли за лодкою вплавь, поверталися на собі на базу. На наших очах і на очах волонтерів одна собака так втопилася. Вже евакуювали більше 150 тварин, говорить ще одна працівниця центру Тетяна. Евакуація почалась у нас з середи, з 8-го. Наші дівчата поїхали туди допомагати. Співпрацювали з Херсонською військовою адміністрацією. І вони доїжджали туди, куди інші рятувальники не могли, тому що там міни, там ще якась опасність. Наразі комунальному підприємству допомагають і інші волонтери, зокрема з Чернігова. Їхню увагу привернуло відео порятунку собаки працівниками Центру захисту тварин. Передали корми, передали в один фонд дуже багато шинників і так далі. Я хотів просто дізнатися, що тут і як, може ми чимось зможемо допомагати. Працівники доглядають, прибирають у них, годують їх, вигулюють їх. У нас є вигулочні майданчики. Багато тварин приїжджали до нас з Херсону, їх було евакуйовано до інших міст України. Київ, Харків, Івано-Франківськ, Чернігів, Черкаси. До багатьох міст вони притулки забрали їх. І поки перетримують у себе, можливо, знайдуться власники цих тварин. Якщо не знайдуться, то тоді будемо шукати і ми, і притулки будуть шукати родини для цих тварин. Станом на 12 червня 2023 року в центрі опікуються приблизно 70 тваринами. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.